І в нашій студії сьогодні один із найвідоміших харківських спортсменів, триатлет Вадим Коваленко. Я вас вітаю в студії. Вадим, доброго дня. Ви влітку пробігли дистанцію триатлону Ironman. Це, здається, найскладніше взагалі, що є у спорті. Так, давайте пояснимо глядачам. Там потрібно бігти, пливти, їхати на велосипеді, правильно? Це правильно. Це найскладніша дистанція одного дня, яка проходить в змаганнях. Це 3,9 кілометрів плавання, 180 кілометрів велозаїзду та 42 кілометри бігу, марафонські дистанції. Тобто скільки разом кілометрів? 226 кілометрів, так. За один день. Це просто, ну, це дійсно залізна людина. Ви. Дуже дякую. Але це є хобі. У мене є головна робота, на якій я працюю, я директор готелю в місті Харкова. І до 24 лютого спорт це був також моїм таким хобі, яким я займався і від якого отримав задоволення. Почалась війна, і я весь вільний час старався допомагати своїй країні, військовим, я волонтерив. І в липні місяці я вирішив на одному із тренувань зробити цю дистанцію, щоб зібрати кошти для наших військових. Тобто хобі ваше стало предметом заробітку, так? Для того, щоб допомагати Україні. Так. Але я знаю, що ви бігли в Україні, тоді як Ironman, він проходить в різних країнах світу, а ви пробігли на удальонці, так? Як то кажуть? При фронтовій зоні, так. Я запросив своїх друзів, щоб вони мені допомагали, підтримували під час дистанції, щоб були рядом поруч машина супроводу. І тому ми це зробили і зібрали майже 600 тисяч гривень, які передали військовим Харківської області. А ви знаєте, на що витратили ці гроші? Так, я купляв це два автомобілі, це декілька тепловізорів, зимова гума для автомобілів та буржуйки. Це не останній був марафон, в якому ви приймали участь. От зараз це марафон незламних, так, коли бігли від Гостомеля, від аеропорту, так, де знищили наш літак «Мрія», і до Стоянки. Наскільки це важливо для вас приймати участь у таких забігах? Через біг, через спорт можна звернути увагу до суспільства якихось проблем. Для нас зараз це проблема, це реабілітація наших військових, поствоєнний синдром. Тому ми з друзями домовились, що ми через біг будемо до суспільства звертатися, що ця проблема є і потрібно вирішити якомога скоріше. Тому разом з Максимом, з Павлом і нашою командою ми це зробили. І далі в нас цей проект буде розвиватися. У нас наразі є домовленості зі Сполученими Штатами Америки, щоб там зробити невеличкий марафон з військовими. В місті Цинциннаті є великий воєнний госпіталь, який нам вже відповіли, що зможуть нам допомогти в нашій справі. І ці гроші теж будуть для центру, так, використання? 100%. Я наголошую для глядачів, що це центр саме психологічної реабілітації, так, військових. Ви кажете, поїдете за кордон, так, робити там забіг. І зараз спорт – це просто такий майданчик, завдяки якому можна донести до всього світу про те, що відбувається в Україні. Але ж спорт ще використовують зараз і правильно використовують для того, аби допомагати, от як ви це робите. Але спорт сам зараз знаходиться у дуже важкому становищі в Україні. Ми бачимо, скільки стадіонів розбомбили. Так, у Чернігові можна подивитися, в Ірпені, тут в Харкові. В Харкові, по всій країні. Як спорту це вдається? Він знаходиться без грошей, але жертви при цьому гроші Україні. Зараз кожен українець робить все можливе, щоб допомогти Україні нашим військовим. Тому, незважаючи на ці всі руйнування, які ми маємо в інфраструктурі спортивної нашої країни, ми маємо змогу, дякуючи ЗСУ, дякуючи всім, хто боронить нашу державу, ми можемо займатися цим спортом. Ми можемо доносити через спорт ці проблеми і робити все можливе, щоб зібрати ці кошти і допомогти нашим військовим. Але багато хто зі спортсменів не тренувався от довгий час, так? Лютому, в березні, у квітні хтось був в окупації, хтось просто не мав змоги тренуватися, якісь там вправи вдома робив, так? Але при цьому зараз наші спортсмени показують високі досягнення. Як таке можливо? Ви знаєте, це така мотивація, коли ти підіймаєш наш прапор, це вже символізує перемогу. Перемога України, перемога наших військових. І це сильна мотивація, тому що
підіймаючи наш прапор і представляючи нашу країну, це вже мотивує максимально. Тому ці перемоги, ці класні результати зараз за кордоном, які наші спортсмени показують, це об'єднання цієї сили української. Так, у нас дуже багато золотих медалей за цей час було. Можна і синхроністів згадати, легкоатлетів, так, наших паралімпійців, дефлімпійців, які встановлювали рекорди цього року. Клуб «Шахтар» футбольний, варто згадати, який дуже успішно виступив у Лізі чемпіонів цього року. І всі ці люди, окрім того, що підіймають прапор України, що вони знову і знову привертають увагу до нашої країни, вони спонукають людей займатися спортом, надихають тих, хто не може зараз займатися ним, не ставити хрест на своїй кар'єрі. От як зараз спортсменам, які не можуть їздити на змагання в силу тих чи інших причин, не закінчити зі спортом? Це таке дуже складне питання. Я вважаю, що всі спортсмени, які не мають можливості зараз займатися своїм улюбленою справою, вони займаються якраз волонтерською діяльністю. Але я впевнений, що після нашої перемоги вони повернуться до спорту і покажуть більш крутіші результати і покажуть всьому світу, що Україна сильна не тільки на полі бою, не тільки людьми, а ще й спортивними результатами. Ви багато займаєтесь волонтерством, ви не покидаєте своєї роботи. Коли вас вистачає часу ще й спортом займатися? Адже для того, щоб бігти отак багато кілометрів, їхати 226 і пливти, це ж потрібно тренуватися кожного дня кілька годин. Зараз менше тренуюсь, але зазвичай тренування проходить рано вранці, коли всі сплять іще, і вже ввечері, коли повертаються додому. Тренування буває вранці і ввечері. Угу. Враховуючи війну, всі обставини, от яке зараз ставлення до українських спортсменів, взагалі спорту у світі? Це повага. Повага наших спортсменів така велика, як повага. Про те, що вони просто йдуть по вулицях десь у наших костюмах, так, жовто-блакитних, просто підходять звичайні пересічні громадяни там в Бразилії, в інших містах, просто обіймають і кажуть, що ми з вами. Пригощають кавою. Пропускають в чергах, так, є такі історії. Ну, якщо до нашої країни повага від світу йде, до наших спортсменів, то до російських спортсменів і білоруських частково йде, ну, просто ігнорування, так? Ви вважаєте правильним те, що їх відсторонили від всіх змагань? Вважаю так. Я вважаю це правильним. І ми зі своєї сторони, зі своїми там друзями, спортивним клубом робили все можливе, щоб донести серії Ironman, серії марафонів мейджор, щоб вони не допускали російських і білоруських спортсменів до змагань. Тому що це демотивує, це неправильно, я вважаю. А що вам відповідали організатори? Організатори підтримували. Навіть виставляли свій логотип, наприклад, Ironman, в жовто-блакитних кольорах. І написали, що так, ми дійсно не будемо. На чемпіонаті світу не було російських спортсменів. Але вони мали змогу реєструватися через інші країни. Це Туркменістан, Узбекистан, навіть Німеччина. То декілька спортсменів там були. А ви знаєте про те, як спілкувалися вони з українськими спортсменами? Серед моїх знайомих навіть до 24 лютого були якісь там діалоги, спілкування. Після цього ніякого спілкування, ніяких відносин між нашими спортсменами, яких я знаю, з російськими нема. Ну, дуже багато ми знаємо, що спортсменів Росії зараз беруть громадянство інших країн, аби не ставити хрест на своїй кар'єрі, зокрема там фігуристки, да, яким по 15-16 років, відсторонили всіх майже російських спортсменів, в яких громадянство російське, а от білоруських не всіх. Чому так? Тому що от ми знаємо, що зараз буде кваліфікація до чемпіонату Європи футбольна, і там є збірна Білорусі. Ми знаємо, що і Білорусія допомагає цьому агресору проти нашої країни. Чому так? Я не знаю. Подивимось, як буде далі. Угу. Я б відсторонив би всіх.
І Іран теж. 100%. Тому що от зараз чемпіонат світу так. з футболу, і там збірна Ірану, ну яка немає. Це спонсори права. Цього тероризму, що зараз в наші країни. Росіяни можуть змінити громадянство, можуть виступати під прапором іншої країни, але як змінити відношення до себе? От як вони приїжджають кудись на змагання, скажімо, з легкої атлетики? Там всі знають, що минулого року ти був з Росії, зараз ти приїхав, не знаю, там від Казахстану, але ж ти росіянин. Ну як вони можуть приїжджати і просто спілкуватися з іншими спортсменами? Відношення змінилось 100% до кожного спортсмена з Росії. Це я знаю і це мені розповідали. Те, що вони виступають під другими прапорами, представляючи другу країну, ну це їх такий, знаєте, останній шанс, мабуть, якось виступити на тих змаганнях, до яких вони готувалися дуже давно. І цим нічого не зробиш. Вони будуть виступати за інші країни, будуть підіймати чужі прапори або навіть зовсім не представляти ніякої країни. Також може бути. Але відношення у всіх одинакове. Але вони при цьому мовчать і нічого не кажуть. Так. Не виступають проти влади російської, хоча вже живуть за кордоном, вже мають інший паспорт. Так. Загадкова російська душа. Да. Ага. І суспільство все. Як ви думаєте, скільки потрібно часу спорту нашому, аби прийти до тями після перемоги? Коли буде перемога, це змотивує і дасть можливість нашим спортсменам знову займатися спортом, будуть відновлюватися вся спортивна інфраструктура. І я вважаю, що до наступної Олімпіади, до наступних чемпіонатів світу ми оговтаємося, наберемо форми і покажемо всім крутезніший результат і піднімемо прапори на першому місці всіх змагань. В цьому я не сумніваюся. І одна з Олімпіад має скоро бути десь в нас, можливо, зимова в Буковелі чи літня в Криму. Як держава має приймати участь у відновленні так спорту? Ну, спорт потрібно відновлювати паралельно з усіми інфраструктурами. Це з дитячими садками і школами, тому що діти наші – це все, це майбутнє наше. І ті ж спортсмени також з дітей виростають. Але я вважаю, що завдяки нашим партнерам західним, я думаю, що вони звернуть увагу, і ми, спортсмени, будемо старатися зробити все можливе, щоб звернути увагу суспільства, щоб допомогли нам з відновлення нашої спортивної інфраструктури також. У нас зараз дуже багато спортсменів займаються за кордоном, так багато спортивних шкіл повиїжджало там, де діти 10, 12, 15 років, тобто це наше майбутнє покоління спортсменів. І чи вдасться нам повернути їх додому? Я думаю, вдасться. Всі, бо ви знаєте, нема кращого місця, ніж там, де ти родився, там, де ти виріс, і там, де почали твоя кар'єра, там спортивна, не спортивна, байдуже. Але з тими, з ким я спілкуюсь, всі хочуть повернутися додому. Це і спортсмени, це і тренерський штаб, і з других там сфер бізнесу. Всі хочуть повернутися додому. І я впевнений, що всі повернуться, тому що Україна – це зараз сильна нація, сильна держава. І далі буде тільки краще. Тобто не потрібно навіть прикладати зусиль, так, для цього? Вони самі повернуться? Так, я впевнений в цьому. Ну, ми на них чекаємо, чекаємо на перемогу. І скажіть ще, яке зараз обличчя має український спорт, на вашу думку? Це авторитетний спорт, який представляє нашу країну за кордоном і показує високі результати, незважаючи на ту ситуацію, ті обставини, яку ми маємо в нашій країні. Тому це сильна, це спорт, я маю на увазі, сильний, такий, як айронмен. Тільки, мабуть, ще краще, ще сильніший. До речі, ти кажеш, що багато спілкуєшся зі спортсменами, а з військовими? Так, звичайно. Ми так. ж військовим допомагаємо, військовими спілкуємося, у нас є запити, що їм потрібно, і ми прикладаємо максимум зусиль, щоб ці запити виповнили. Можливо, якісь у вас є спільні заходи, не знаю, спільні тренування з військовими, тому що, ну, ми розуміємо, що ви живете в Харкові, там поруч зовсім багато наших частин. Багато спортсменів навіть з нашого клубу, які пішли на фронт і зараз боронять нашу країну. І я впевнений, що після перемоги буде час, і ми будемо влаштовувати
такі великі спортивні змагання, заходи з військовими і волонтерами. Тому що це необхідно. Спорт зовсім така штука, яка дає людині силу емоцій. Тому без спорту ніякої реабілітації бути не може. Ми навіть хочемо до нашої реабілітації додати спортивні заходи, спортивні змагання, тому що це заряджає. Це ж не тільки заряджає, але і заспокоює, правильно? 100% так. Можливо, є, не знаю, якась зарядка дуже проста, яка підійде всім українцям скинути весь цей стрес. Це може бути зарядка 15-10 хвилинна. Це може бути не довгий біг, легкий біг, тому що біг дає цю емоцію щастя, гормон щастя, який виділяється. Або швидка ходьба. Або швидка ходьба, так. Так, звісно. От я, до речі, думаю, що змагання Iron Man після того, як закінчиться війна, ну просто не буде шансів у представників інших країн. Так, якщо наші військові захочуть там прийняти участь, вони зараз такі загартовані, вони зараз такі сильні, що ви, якщо вони, от спортсмени з вашого клубу, як ви розповідаєте, які зараз воюють, що після перемоги вони просто приїдуть і заберуть там всі медалі. А ми зробимо все можливе, щоб це відбулося. Якнайшвидше. Якнайшвидше. Я вам дуже дякую за розмову, за те, що приїхали до нашої студії. Бажаю вам нових перемог. І ми чекаємо від вас звіт, як там пройдуть забіги за кордоном. Так, дуже дякую. Натхнення і передавайте привіт всім українцям там. Дякую. На цьому я завершую нічну варту. Ефір продовжать колеги. Марафон триває. Зустрінемось за кілька днів.